Привіт, друзі! Сьогодні я буду ремонтувати ось такий звичайний проточний електронагрівач. При відкритті води тиск нормальний, але нічого не зажигається, індикатор, що те не вмикається. У мене є припущення, що підгоріли контакти, тому що цей ТЕН працює всього декілька місяців. Ось такий звичайний ТЕН, я його зняв. З однієї сторони зараз я покажу, відкручується кришечка. Зараз отут у описі під відео я покажу саму модельку. А ось з цієї сторони я відкручую, знаходяться тени. Потужність 3 кВт, там ще видно сліди від іржі. Тут ми нічого робити не будемо. Я закручую кришечку обратно. А з другої сторони вся електрична частина. Всі тени, вони типові. Я думав, що тут буде звичайний мікрік, і він підгорів, але справа ще простіша. Тут просто йде кришечка із двома контактами. Вони замикаються, коли мембранка їх натискає на один із них, і він замикається. Дуже проста елементарна конструкція. Ось ця мембранка. Як водичка відкривається, тоді вона висовується і натискає на контакт. Ось дивіться, оці два контакти розположені на отакій звичайній пластмасці. Видно сліди підгорілого, коли контакти працюють. Ось там все чорне, навіть трошки на пластмасці підкоптило. Я знімаю контакти і видно, що вони всі чорні, підгорівші. Шкода, що я не перевірив тестером зараз, поки я ще не чистив контакти, як воно працює. Ну і так я бачу, що воно просто не дзвонилося б. Я беру звичайний отакий ножичок і шкрябаю, поки контакт не заблищить. Думаю, що через те, що контакти не справжні вольфрам, вони підгорають, тому що весь час вмикається-вимикається нагрівач і на них з'являється ота копоть, сажа, яка не дає потім електричному струму через них проходити. Я все оце пошкрябаю гарненько. Зараз я накладаю звук на відео, тому що щось трапило із моєю камерою, і вона перестала записувати звук. Контактики вже почищені. Ставлю їх на місце. І тепер хочу їх продзвонити тестером. Ось положив. Беру тестер, вмикаю його на продзвон. Звісно, що ми ніякого писку зараз не почуємо, тому що звук іде вже у монтажі. Але тоді, коли я це робив, все пищало і все прозвонювалося. Тепер я ставлю сюди контактики на місце. Прикручую ті шурупчики, які я відкручував. І все ставимо на мийку. Підключив водонагрівач до електричної мережі. Відкриваю і зразу все запрацювало. Видно, що тиск води не дуже сильний. Але з першого разу все вмикається. У самому крайньому лівому положенні щось воно барахлить, ну, то вже не така проблема. Але при вмиканні на гарячу воду все працює. Ось холодна вода, такий тиск невеликий, і гаряча вода. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте великі вподобайки, підписуйте на мій канал і пам'ятайте, кухня – це найсмачніше місце.